Пане Юрію, хотілося почати не з глобального, тому що відповідні плани люблять тишу, а безпосередньо з того, що відбувається на лінії зіткнення і з тих умов, в яких доводиться жити нашим бійцям. Тому що окопне життя, воно не спонукає до того, щоб люди були здоровими. Як ви намагаєтеся протистояти сирості, протистояти вологості? Ну, в цьому плані ми набагато в кращому положенні, ніж російські окупанти, тому що завдяки українській армії, завдяки міжнародній допомозі, завдяки волонтерам маємо хороші каремати і спальники, маємо можливість більш-менш облаштувати побут. Добре його облаштувати тут неможливо, тому що ми збираємося рухатися вперед. Нарешті на нашому напрямку не російська армія наступає, а ми потрошки відгризаємо, відбиваємо своє, потрохи йдемо вперед. Тому добре облаштуватися, облаштувати добрі позиції, добрі бліндажі не вдається. Звичайно, доводиться часто спати в окопах, які перед тим належали росіянам. Там все засипано сміттям і їхніми трупами. Ну, але сподіваємося, що будемо рухатися далі. І на нашому напрямку нарешті, вже ще раз скажу, що нарешті ми потрошки наступаємо. Бо майже рік ми, чи більше року ми тут тримали оборону від переважаючих сил ворога. Щодо Бахмутського напрямку, на тлі постійних зведень Генштабу російської армії Російської Федерації, що там вже все захоплено і навколо російські війська, навіть той самий Пригожин визнає, послуговуючи заявами Міноборони України, що ні, бої точаться на флангах, зокрема навколо Бахмута. І знову ж таки військові сьогодні в нашому ефірі, наші оборонці, коментували ситуацію, що є і навіть рух вглиб супротивника, там на якихось сотні метрів. Чи можна говорити про те, що вагнерівців ми, наприклад, вже там не побачимо, тим паче, що сам Пригожин досить лояльно висловлюється і щодо РДК, щодо Легіону Свободи, щодо Білгородщини, щодо президента Володимира Зеленського, зокрема, готовий зустрічатися, і що, в принципі, на цьому напрямку, зокрема, на Бахмутському, ну, навряд чи вагнерівців ми ще побачимо. Чи повернення можливо, як вважаєте? Бачимо щодня дуже багато вагнерівців, смердять, розкладаються, десятки тіл їхніх валяються по посадках, їх ніхто не забирав, Пригожин за них не піклується. До речі, Пригожин збрехав, він вчора заявив, що раптово українські збройні сили з'явилися в Бахмуті, в так званому районі в садах. Ми там і були, і нікуди звідти не виходили. Ту частину Бахмута, яку контролювала 5-та штурмова бригада, ми так і її контролюємо. Ось, що стосується вагнерівців, то більшість з них назавжди залишиться гнити в українській землі. Ті, хто виніс ноги, я думаю, що в них дуже мало бажання і оптимізму повертатися сюди, тому що їхнє захоплення міста Бахмута далося їм дуже страшною ціною. Пане Юрію, на жаль, так, пане Юрію, от якраз хотіла сказати про цю ціну, тому що ви оприлюднювали інформацію на національному марафоні, що коли ПВК «Вагнер» заходило в Україну, це була приблизно дві армії Королівства Швеції, близько 50 тисяч солдатів. А зараз Збройні Сили України їх перемололи, ну і допомогли безпосередньо сили Міноборони, зважаючи на їхні внутрішні стички, коли вони це роблять навмисне або з непізнання одне одного. Тобто ми можемо зараз говорити про те, що Збройні Сили України вщент розбили ПВК Вагнера, але ж є і інші ПВК. ПВК того ж самого «Газпрому» – це «Поток», «Факел», «Пламя». ПВК безпосередньо «Росатому», «Уран». Тобто, чи їх складно ідентифікувати? Де вагнерівці, а де інші? Ну, граната від мого гранатомета не розбирає, чи це вагнерівець, чи це «Пламя». Вона розносить в шмаття будь-якого ворога. Очевидно, що так як Вагнер воювати не можуть інші, тому що вони гнали під страхом смерті, вони фактично воювали як заградотряди. Ззаді стояли розстрільні команди, і вагнерець міг вижити тільки у випадку, якщо він біг вперед і ховався за тілами своїх полеглих побратимів. Дійсно, взяття, знищення міста Бахмута, районного центру, давнього українського містечка, далося їм величезною ціною. А уявіть собі, з якими емоціями оті інші ПВКшники зараз приїхали на фронт. Коли вони бачать труп, гори трупів своїх попередників, і коли вони розуміють, що жодних перспектив в Україні немає. Тобто зараз настроїв російської армії дуже гнітючі. Інколи вони роблять кволі спроби контратакувати. От де ми рухаємося вперед, вони теж, напевно, що отримують накази відбивати втрачені позиції, але це робиться дуже кволо. Поки що тільки наявність в них артилерії, багато заліза,
дозволяє їм стримувати ту ситуацію. Але я думаю, що це ненадовго. А оця наявність артилерії, багато заліза, як ви самі зазначили, якось має прояв на тепер, тому що були різні повідомлення, зокрема, якщо говорити про Бахмути навколишні території, що росіяни нібито от в останні дні якось дещо трошки спокійніше, тихіше себе поводяться, тому що вони економлять БК, вони готуються до наступальних таких широкомасштабних дій ЗСУ, а відтак наші воїни мають більше можливостей їх накривати, скажімо так, і застосовувати зброю. Правдою є те, що збільшилася на інтенсивність артилерійського вогню з нашого боку. Тобто тепер і ми можемо їм відповідати. Але так само правдою є те, що вони все одно кількість до нас переважають. Кожного дня працює ворожа авіація, літаки і гвинтокрили. Кожного дня ворог використовує системи реактивного залпового вогню «Град» і ваші системи. Кожного дня ворог далі продовжує використовувати заборонені міжнародними конвенціями боєприпаси, запалювальні, фосфорні. Тому щодо піхотних атак, так інтенсивність зменшилася. Щодо артилерії, вона лишається великою. Щоправда, ворог б'є по квадратах. Він не прицільно б'є, а накриває цілими квадратами, намагається добити, донищити те, що він до цього часу ще не добив. Пане Юрію, і биття по квадратах, ми так розуміємо, вона не змінилася. Тобто ворог свою тактику до певної міри міняє там щодо поведінки безпосередньо з дронами, того, як він запускає крилаті ракети по нас, а безпосередньо те, що відбувається на фронті, оте, що бачите ви, ті квадрати і їх повна зачистка, воно не міняється, їхня артилерійська стратегія, так? Ну, ми бачимо, що якби в них стратегія зараз – це стратегія відчаю. Що би вони не робили, вони бачать, що в них нічого не виходить. Втратили величезну кількість людей під час захоплення одного районного центру замість Києва і України за цих півтора роки війни. Втримати Бахмут їм дуже важко, тому що Бахмут перебуває під нашим вогневим контролем. Вони навіть заходити в усі райони міста бояться, тому що ми бачимо їх. Тільки ворог переміщається, зразу на ньому вноситься вогняне враження. Ворог не може втримати фланги. Тому тут ворога, в них тактика відчаю. Прийти, побачити Україну і померти. Я думаю, вони все більше і більше це розуміють. Тактика відчаю, але в той же час, чи є активізація, скажімо, їх ворожих БПЛА, дронів, чи намагаються вони якось промацати, відстежити, де є слабкі місця, чи є відчуття у вас особисто, що все ж вони готуються до якихось рухів вперед саме на наших оборонців? Постійно працюють ворожі дрони над головами. Зараз ворог почав активно використовувати дрони камікадзе. Тобто виявляти наші вогневі точки, атакувати безпосередньо дронами. Але, на жаль, чи на щастя, ми бачимо, що в них нічого не виходить. Тобто вони щось намагаються робити, намагаються рятувати ситуацію навколо Бахмута, намагаються ротувати особовий склад, замість Вагнера підтягувати кадрових військових і нові ЧВК. Але кожного дня... Ще раз зазначу, кожного дня, от тільки минулого тижня були дощі, які не дозволяли рухатися, а так кожного дня ми просуваємося вперед. І чим далі ми просуваємося, тим безнадійніша ситуація ворожого континенту, який перебуває на руїнах Бахмута. Пане Юрію, дякуємо вам, що виходите на зв'язок. Юрій Сиротюк, військовослужбовець Збройних сил України в прямому ефірі національного марафону.